Маємо нагоду долучити до прямого ефіру нашого першого гостя і долучаємо Олега Петренка, координатора проєкту «Супорт Азов», підтримка 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олеже, доброго ранку, ми вам бажаємо, слава Україні, і раді вас бачити. Героям слава, доброго ранку. Пане Олеже, ми знаємо, що 3-я окрема штурмова бригада зараз перебуває на Бахмутському напрямку. Ми вчора переглядали відео на YouTube-каналі, як ми проводимо штурмові дії. Дійсно, це вражає. Будь ласка, розкажіть, як зараз ситуація навколо Бахмута, яка оперативна обстановка і що змінилося за останні тижні і також дні? Ситуація достатньо перманентна і стабільно важка. Але жодних там якихось панічних, упадніческих настроїв серед захисників Бахмуту немає. Хоча є певні складнощі з логістикою і, ну, безперечно, це нонсенс це заперечувати. Але от бійці 3-ї штурмової, як ви бачили на цих відео, вони не тільки стримують постійні хвилі штурмових дій ворога, а при першій же ж нагоді здійснюють штурмові дії позицій ворога, успішно це роблять, захоплюють їх, знищують ворога. І так, знаєте, так в таких буднях і проходять там от вже там тиждень за тижнем, місяць за місяцем таких от бахмутських буднів. Так, пане Олеже, і скажіть, от ще з приводу флангів, так, тому що, ну, розуміємо, що на флангах були головні удари. Раніше для того, щоб спробувати перерізати логістичні маршрути для нашого гарнізону, це намагались робити росіяни, ці найманці вагнерівці упродовж 2 місяців. Однак не так давно ми почули заяву Євгена Пригожина, ватажка вагнерівців, що він боїться, що вже українське військо зможе вдарити по флангах цього гарнізону уже найманців вагнерівців, так, з боку Сіверська, північний фланг мається на увазі, і південніше, там, де от проходять, зокрема, села, там, ступочки тощо. І як ви особисто вважаєте, такі заяви Пригожина, що нібито бахмутський гарнізон уже ворожий, може бути атакований з флангів і таким чином відрізаний від основного російського війська? Це швидше якісь вкиди інформаційно-психологічного характеру, як і ПСО російське, вагнерівське, чи все-таки, якщо ми простежимо так заяви Пригожина, то дійсно це може бути і частково правдою? Ну, особисто я так само, як і Пригожин, очікую певних дій нашого військового командування. Тому що, ви знаєте, просто так тримати Бахмут такою ціною, от просто тримати і все, та не маючи ніякого плану, щоб це не було частиною якогось іншого плану. Ну, це в цьому немає сенсу, це відверте було б там слабоумие. Але дійсно ЧВК Вагнера, вони коли місяцями йшли в такі лобові атаки, просто билися фронтально, але не досягнувши в цьому успіху, здійснили, на жаль, достатньо успішні наступальні дії, охоплюючи Бахмут з півдня і з півночі, створивши, перш за все, логістичні проблеми для захисників Бахмут. Але от такий успіх, він і створює певні ризики, серйозні ризики для самих ЧВК «Вагнер», тому що розтягується їх лінія передових позицій, ускладнюється логістика їхня, і безперечно це дає можливість Збройним силам України бити по флангам. Я так само, як і той же Пригожин, скільки вже про нього згадуємо, да, не можу точно знати, де саме, в який день і будуть здійснені ці військові операції. Але те, що щось подібне таке має бути, ну, навіть з елементарної логіки, із того, що ми бачимо на карті, із там того самого мого розуміння оперативної ситуації в Бахмуті, от щось таке логічно і мною очікується.
Пане Олеже, оскільки ми зараз з вами зговорили за Пригожина, за приватну військову компанію Вагнера, от бійці полку Азов розповідали на тих відео, які ми бачили, що от росіяни у повний зріст можуть йти на наші позиції, навіть не прикриваючись нічим. І також паралельно один із азовців розповідав, що коли вже наші українські захисники обшукують мертвих росіян на позиціях, дивляться в їх рюкзаки, там у кожного з них є якісь пігулки. Чи можемо ми ось ці два факти співставити між собою, що росіяни, окупанти вживають якісь наркотичні засоби і просто так от без підтримки, без нічого йдуть штурмувати наші українські позиції? Знаєте, я не думаю, що це якась просто от системна річ з боку угрупування, вагнерівського угрупування. Що прям там це частина їх там, там бойового плану накачувати людей. Просто їхні люди, які йдуть наступ, і розуміючи ситуацію, що їм треба йти в наступ, тому що вони або випадково виживуть, або якщо повезе, просто отримають поранення і потім там будуть лікуватись. А якщо вони повернуться, їх просто розстріляють. Тому, знаєте, людині, яка вимушена здійснювати подібні дії, ну, можливо, багато з них дійсно ну, хоче себе якось на подібне безумство якось якісь стимулювати. Тому ну, 100% використовують, і, я думаю, що і алкоголь, і наркотики, і якісь медичні речовини для того, щоб ну, інакше. Ну, не можна ж так повірити, що просто от слабоумні, от просто от слабоумні люди, їм кажуть, ідіть здохніть, вони йдуть і здихають. Для того, щоб робити такі безумні, безсенсові вчинки, ну, мабуть, людині треба якийсь там ну, вплив якихось препаратів. Ну, до речі, якщо ми говоримо про взагалі психоемоційний стан і фізіологічний стан вагнерівців і втрати вагнерівців, то очевидно, що втрати в них досить таки великі, 200-300 на загалом ось цьому районі, якщо ми говоримо і про Бахмут, і про Соледар, ті бої, які були раніше. І от озвучувались різні оцінки, що 10 тисяч може бути загиблих вагнерівців, а 20 тисяч може бути 300, тобто поранених. Як особисто ви вважаєте, ці цифри можуть бути близькими до реальності, чи все-таки вони коливаються чи туди, чи туди? Я думаю, що навряд чи взагалі хтось може хоча б приблизно оцінювати ці втрати. Ну, це реально неможливо. Взагалі ніяк неможливо. Але ну, приблизно, безперечно, там, після бойових зіткнень там, доповідають там, наші там, приблизно якусь кількість, як на їх думку, скільки там було поранених, вбитих, воно там далі, ця статистика якось збирається. Але ну, те, що вони величезні, ну, і масштаби їх важко уявити, ну, це правда. Тобто та тактика, яку вони використовують, вона, ну, вона має суттю величезні людські втрати. Тобто це постійні оці хвилі наближення на такі на таку відстань мінімальну для стрілецького бою, коли навіть їхня артилерія, там авіація, ну що завгодно, там танки, БМП, тобто жодної із засобів підтримки штурмових дій, от такого рівня, вони не можуть бути застосовані. Це просто от людська хвиля за людською хвилею. Це щось, пане Олеже, вже навіть близько можна порівняти з військовими камікадзе, коли дійсно військові йдуть в свій бій, як от вагнерівці, і вони знають, що з вірогідністю там 90% вони з цього бою не виберуться цілими. Як наші українські захисники кажуть, зомбі в прямому сенсі цього. Да, скоріше зомбі, тому що камікадзе все-таки японські, ми будемо їх ображати настільки порівнюючи з вагнерівцями. Вони свідомо вони сідали в літак, так і свідомо виконували місію. Але ну, розуміли, на що вони йдуть.
А тут дійсно зомбі, от як з класичних фільмів голівудських про апокаліпсис. Ну, от, десь воно так. На жаль, це ж таки, ну, не буває чудес, таких якихось там, як в голівудських фільмах, що герої там, хороші герої з фільму, вони завжди залишаються там неушкодженими, живими. На жаль, такого нема в Бахмуті і серед наших захисників багато втрат, і ціну, ціну, яку платять захисники Бахмута, платять наша країна, всі ми, вона величезна. Пане Оже, ми маємо це пам'ятати і також закликаємо наших глядачів підтримувати наших захисників, зокрема, і долучатися до підтримки проєкту «Support Азов». Пане Олеже, ми дякуємо вам за те, що долучились до прямого ефіру, за те, що розповіли про те, що відбувається на Бахмутському напрямку. Олег Петренко, координатор проєкту «Support Азов», підтримка 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олеже, дякуємо вам і до зустрічі.